Зараз волонтерки працюють в будинку Світлани. В кожній з кімнат тривають різні етапи виготовлення сухих душів. Зазвичай кожна з жінок виконує свою роботу в себе вдома, розклавши фільтраційний матеріал на підлозі з маркером, лінійкою та ножицями, працює Олена. Ми замовляємо великий рулон на ті гроші, які в нас є. Це називається основа для фільтрів. Ми її використовуємо як основу для душів. Що ми робимо? Ми беремо, розкреслюємо 18 на 12. Мітки з'єднуються лініями, далі робота ножицями. Вже на от такі прямокутнички. От у нас вже є основа для нашого душа. Далі ми на цей душ наливаємо гель основу. Переходить в це вже в інші руки. В іншій кімнаті з вирізаними заготовками працює Світлана. Жінка каже, що використовують для нанесення спеціальний гіпоалергенний гель. Перевіряли на собі, каже Світлана. Поливаю. Оце саме довший процес. Воно должно трошечки напитатися, просихає. Потім я його виношу у віранду, у мене там, підемо покажу вам, стілажі. І виходить... Там весь день сонечко, коли була спека 40 градусів, за сутки висихало. Воно повинно геть висохнути, щоб не липло воно. Готові до пакування заготовки передають 81-річній Антоніні, мамі Світлани. Ваші горі, женьки, я просила сонці. Основу душу, суху серветку, інструкцію Антоніна складає в зіп-пакет та витискає з нього зайве повітря. Сама я склала оце салфетки, все-все. І напакувала душів 8900 штук. Фронт крепкий тилом. Ми допомагаємо від усієї душі. Світлана показує, як працюють їх вироби. Я взяла 30 мг, тому що у мене ця штучечка на 40. Поливаю. Бо хлопці води немає змоги з собою. Ой, багато. Зараз. Пінка. І миємося. Собівартість такого душу приблизно 10 гривень, говорить Світлана. Новоодеські берегині, так жінки називають свій волонтерський рух, виготовляють сухі душі, окопні свічки, суміші горіхів та сухофруктів. До волонтерської справи долучають і молодь. Ми з Настею наповнюємо такі пакети різноманітними смаколиками, такі як насіння, горішки, це фініки і ізюм. Це такі, можна сказати, енерджайзери для наших воїнів. Продукція їде штурмовикам, десантникам, прикордонникам та іншим військовим, говорить Світлана. Військові у відповідь надсилають фідбеки у вигляді підписаних прапорів, пам'ятних відзнак та грамот. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.